Вийшов до магазину по хліб, а отримав 3 кулі в спину. Найшокуюча новина травня. На порозі квартири застрелили російського журналіста Аркадія Бабченка. Он жив в Україні, він хоче залишитися в Україні. Він спеціально вибрав цей дом, цю квартиру для зйому, окнами на Дніпр. Кожне утро він тут плавав. Вже наступного дня черговий шок. Уже в стінах СБУ, просто під час брифінгу, покійний журналіст раптово оживає. Аркадій, в студію. Виявляється, убивство Бабченка інсценували українські спецслужби, аби вийти на справжніх замовників і організаторів злочину. Приїхав гример, ми, тренувалися, вони показували, як падає убитий чоловік, як у нього там йде кров по пробитим легкам. Футболка моя до цього, її відвезли, надели на манекен, пострілили. Організатором вбивства називають Бориса Германа, директора підприємства з виготовлення зброї. У суді вже затриманий чоловік зізнається, дійсно знайшов кілера, колишнього атовця, і навіть передав йому гроші. Але той виявився пруткішим і здав бізнесмена СБУ. Після цього Герман робить неймовірну заяву. Насправді він подвійний агент. Я співпрацюю з цією внутрішньою розвідкою по поводу выявление на территории Украины воздействие действия Российской Федерации. Все, что здесь происходит, это все операция под контрразведкой. Извините, но это так. Утім, шпигунство на благо України в прокуратурі повністю заперечили. Ми почули вперше, але на даний час після того, як ми проаналізували всі матеріали, всі докази, вони це не є правда. Але Герман не вгамовується. Разом із 40 тисячами доларів на ліквідацію Бабченка він начебто отримав список із щонайменше 40 журналістів і публічних діячів. Якщо з Бабченком все пройде як по маслу, ці особи наступні. Після такої заяви воскреслого небіжчика про всяк випадок переховують, а його колегам із розстрільного списку пропонують охорону. Тоді ж весь судовий процес обіцяють зробити максимально публічним. 3 довгі місяці затища, а потім справжній шок. Борису Герману винесли вирок без зайвих очей. Йому призначено реальний строк покарання терміном на 4 роки і 6 місяців позбавлення волі. Цей вирок вступить в законну силу через 1 місяць. Ви тільки вдумайтеся, Герману світило навіть довічне ув'язнення, а тут всього 4,5 роки. Більш того, Аркадій Бабченко у справі проходить не як постраждали, а увага, лише як свідок. Генеральна прокуратура пробиває день за днем, пробиває чергове дно, встановити особу, щодо якої було вчинено злочин, а це закінчений замах. Те, що вбили чи не вбили Бабченка, не вбили, слава Богу, не впливає на кваліфікацію ніяким чином. Виявляється, Борис Герман підписав угоду зі слідством. Якщо б у Бабченка був статус постраждалого, він мав би ознайомитися з текстом документу. А так все пройшло за зачиненими дверима. До чого домовилися, побачити можна буде тільки через місяць, коли угоду оприлюднять. Принаймні, так мають зробити за законом. Але чи так станеться? Натомість в СБУ вже смакують нові цікавинки від Германа. Він пішов на угоду зі слідством, визнав повністю свою вину, співпрацює зі слідством, надає дуже цікаві свідчення, які нами будуть в подальшому перевірятися і документуватися. А що ж сам Бабченко? Нещодавно його з дружиною начебто бачили в аеропорту Франкфурта без охорони. І чи можуть тепер в безпеці почуватися решта 47 журналістів із знаменитого розстрільного списку? Чи силовики вважають, що коли прізвища потенційних жертв розсекречені, на них полювання закрите? Всі цілі, я так розумію, Генеральна прокуратура СБУ досягли ще на стадії оголошення про цю подію. І очевидно, що не зацікавлені були в тому, щоб зараз результати судового розгляду за угодою так званою, вони були відомі або стали предметом обговорення. Хто ж врешті-решт цей Борис Герман? Агент української контррозвідки чи російський шпигун? Питання без відповіді.